Увозити авто в Україну з-за кордону тепер можна лише через 3 пункти пропуску. Пільгове розмитнення автомобілів на території нашої держави спричинило величезні черги на пунктах пропуску. Відповідно, і блокування руху гуманітарних вантажів з-за кордону. Кабінет міністрів України визначив перелік пунктів ще 3 травня. Сьогодні цей закон набув чинності. Від 9 травня суттєво обмежено пункти пропуску, якими громадяни можуть ввозити автомобілі. І в межах Волинської області залишився лише Волосин-Устилуг. Тобто через Дорогуський Ягодин такі автомобілі пропускатися більше не будуть. Їх можна ввозити лише через Устилуг.